Водогони Хмельниччини. Де їх прокладають і яка в них вода? Це тема дня. Усіх вітаємо. Ми з Оксаною Фіновською працюємо для вас наживо і запрошуємо долучатися до розмови. Про водопроводи і якість питної води нині спілкуємось із директором Хмельницького центру розвитку місцевого самоврядування Сергієм Яцьковським і заступником директора Хмельницького обласного лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я України Ярославом Главацьким. Добрий вечір. У кожній четвертій об'єднаній територіальній громаді області торік робили водогін. Десь будували, десь ремонтували. Посилаюсь на інформацію управління регіонального розвитку та будівництва Хмельницької облдержадміністрації. Пане Сергію, от якщо порівняти з іншими інфраструктурними проектами в громадах, водопроводи на якому місці? Ну, давайте, це ж проста математика. В минулому році за рахунок коштів інфраструктурної субвенції побудовано об'єктів водопостачання і водовідведення, бо ми будемо говорити, це одне і те саме, майже вода і каналізація пов'язані, на 23 мільйона 545 тисяч з 143. Тобто, ну, десь приблизно 20, навіть менше, 15%. Я розумію, що хотілося б, мабуть, що більше. Ми говоримо тільки про один вид субвенцій, тому що громади ще витрачали власні кошти, витрачали десь в невеликі об'єкти кошти ДФРР. Всі чудово розуміють необхідність цієї роботи. Будемо говорити відверто, в 2016 році, коли з 1 січня, фактично, 2016 року, перших 22 громади стартанули, багато хто робив опитування, і таких дві найбільших ключових проблеми, які були з'ясовані після спілкування з мешканцями, що їх турбує. Це дорога і водогін. Тобто навіть заклади освіти, дитячі садки, там заклади культури, якісь інші об'єкти охорони здоров'я, вони виявилися на другому, на третьому, на четвертому місці. Перш за все, людей цікавило наявність води. А ви пам'ятаєте, більшість хмельничан пам'ятають 16-й рік по суху. Тоді вода пропала в керницях. І, наприклад, якщо на першому етапі Дунаєвецька міська ОТГ виділила достатньо, ну, такий великий фінансовий ресурс на поглиблення, бодай, якихось керниць на території сіл, які входять до складу ОТГ, і, як виявилося, це не завжди привело до належного ефекту, оскільки буквально через рік вода пропала навіть в керницях. Тобто єдиним вирішенням проблеми в цій ситуації виявилось скважина, сучасна скважина, достатньо глибока для того, щоб там був постійний дебіт, достатній дебіт води, який би забезпечував водогін по території села. Це перше. Друге, не секрет, що більшість водогонів будувалися ще при радянській владі. Я вже не говорю про асбестові труби, про їхню екологію і все решта, але досить часто вони не стояли ні в кого на балансі. Тобто вони не були ні розпайованим майном колишніх КСП, ні власністю сільської ради. І, на жаль, така ситуація, буду відвертий, залишилася ще по деяких громадах. Ну, залишилася, будемо чесними. Тобто функції сільської ради в цій ситуації бувають такі, що вони збирають кошти для того, щоб оплатити за електроенергію насоса, який качає. Але якщо розібратися з правами власності, то виявиться, що, ну, майно, я скажу так, ну, воно безхозне, тому що воно вже не в колишньому КСП, але ще не в сільській раді. І то насправді не такий вже простий процес, оскільки це земля, земельні ділянки, сама власність. Як облікувати те, що знаходиться під землею, то що воно на облік має в ціні ставитись, а як його встановити, його ціну, якщо його треба щонайменше розрити і встановити його якість. Тому, буду відвертим, це дуже велика проблема Хмельницької області. Особливо ми говоримо зараз про сільські території, ми не говоримо там про великі міста. Ось, і я от подивився по даних, за минулий рік в 11 громадах, це за рахунок тільки інфраструктурної субвенції, робилися водогони, і частина з них до цього часу, то що мене от запитують, кажуть, от Сергій Віталійович, якщо ви десь озвучуєте цифри, то потрібно озвучувати до кінця, бо люди задають питання, да? Як от нас використали, ви назвали цифру, а водогін не працює. Я скажу чесно, що частина водогонів, яка практично завершена була в минулому році, вона ще з якихось різних причин може бути не введена в експлуатацію. Ну, по-перше, того, що почався зимовий період, і це все треба прокачати, провірити тиск, підключити до системи, щоб воно ефективно почало працювати, а зимою в мороз це певною мірою небезпечно, тому десь хтось чекає весни. А по-друге, як мені стало відомо, були і певні проблеми з тим, у нас же все відбувається на тендерних умовах, тобто і почасти громада не знає, хто в неї буде підрядником на умовах ProZorro, тобто оголошуючи відкритий конкурс. І подекуди це дійсно через, ну, скажімо так, недолугі роботи тих підрядників, які є.
Пане Ярославе, ви представляєте лабораторний центр, в якому роблять моніторингові дослідження питної води. Скажіть, ви перевіряєте за яким принципом? У ті, які не стоять на балансі, також перевіряєте в тих водопроводах воду чи яку? Значить, я би хотів, щоб глядачі зрозуміли, що питна вода, щоб не розказувати дуже складно, повинна відповідати декільком критеріям. Перші критерії – це епідемічна безпека води. Тобто вона не повинна містити хвороботворних різного роду мікроорганізмів. Вона повинна мати гарні органолептичні властивості і нешкідливий хімічний склад. Тобто все дуже просто. І по цих признаках ми робимо оці дві групи великих показників. Яка картина? Я би хотів привести деякі от статистичні дані. Ну, статистика – річ така, але тут треба… Так, будь ласка, наведіть. Треба привести. Значить, вода питна децентралізованого водопостачання по санітарно-хімічних показниках. Я назву відсоток відхилення по тих районах, де він найбільший. Значить, Віньківці – 31,7, кожна третя проба. Кам'янець-Подільський район – 74,1%. Красилівський – 40%. Староконстантинівський – 71,9%. От ще Хмельницький район – 84,3%. Тут є багато показників, але серед… От основні, за якими відхилення, назвіть, будь ласка, щоб розуміли, що найнебезпечніше у воді. Коли ми говоримо по криницях, то… А зараз давайте найбільшу… про водопровідну воду, а про криниці ми пізніше трішки. По водопровідній, значить, вода централізованого водопостачання, по хімічних показниках, Волочиський – 36%, Городок – 37%, Красилів – 43%, Полонне – 45%, Хмельницький район – 69% досліджених проб. Це просто, щоб всі зрозуміли, бо от так, як ви цифри називаєте, то щоб люди не… Це кількість випадків, де вода не відповідала. Це відсоток. Відсотках. Да. І от причина цьому, перша – це безхозність. Ото, що тільки що колега говорив, неналежне обслуговування тих водогонів. Вони нічиї, вони кинуті просто на призволяще. І ще одна є проблема, яку співбесідник не зачепив. От ці скважини, якщо вони не експлуатуються, їх необхідно робити тампонаж. Вони повинні бути затампоновані. Якщо вони не затампоновані, то від них може забруднюватись і водоносний горизонт різними нечистотами, скидами і так далі, які можуть попадати через горловину, свердловини в шахту. Скажіть, пане Ярославе, ота тенденція, яку озвучив пан Сергій, про те, що в громадах починають будувати нові водогони. От як би ви оцінили таку тенденцію? Це справа добре? В тому, що водогони… Ну, для якості як це буде? Для водогони і криниці ми досліджуємо, проводимо ці моніторингові дослідження виключно в тих випадках, якщо є господар. Тобто цей водогін чи ці криниці стоять на балансі. Чи то об'єднана територіальна громада, чи то сільська рада і так далі. Після моніторингових ми зараз не уповноважені давати приписи і так далі. Ми даємо рекомендації, чи по криниці, чи по водогону, як і які заходи провести, щоб покращити якість отої води. Ну, саме критична в нас ситуація – це от по криницях. От ви запитували, по чому? Це вміст нітратів. Це вміст нітратів. Багато як нітрати потрапляють в криниці? Багато людей запитують. От зараз вже ж і менше посівних робіт, і менше вносять, ну, в зв'язку з дороговизною, і тих добрив. А це свідчить, що напротязі останніх 10 років щонайменше – про забруднення цілого водоносного горизонту. Тому що криниці, вони самі по собі не є глибокими. 5 метрів, 7, 10 метрів. Навіть 20 – це все одно підкірня вода. Це так звана артезіанська. Це міжґрунтові води. І ну, треба розуміти, що захист від надзвичайно поганий. А ще якщо криниця зроблена з порушеннями, чи там тямрини з дирками, чи щось інше, і туди попадають, чи септик, чи щось інше, і от і ґрунтові води, тому то така і вода. А оці вміст нітратів, чим вони небезпечні? Це канцерогени.
нітрати. Вони спочатку утворюються амоній, потім йде мінералізація. Якщо є амоній, ми знаходимо, це свідчить про свіже забруднення. Далі нітрити, це вже давніше. І далі йде мінералізація, і це вже робиться нітрати. Оці канцерогени. І ці, от маючи нагоду, я би хотів сказати, оці нітрати, вони є дуже небезпечними, особливо для дітей. Якщо цю воду з криниці використовувати для приготування їжі, вони визивають так звану медгемоглобінемію. Ну, це, щоб глядачі розуміли, зв'язують кисень крові, гемоглобін. І кисень, зв'язують не кисень, а зв'язують гемоглобін, і утворюється медгемоглобін. І дуже різко погіршується доставка кисню, кров'ю, до тканин. І в дітей синюшність навколо губ, синюшність рук, синюшність ніг. Дуже і дуже небезпечні оці нітрати. І от, тобто де є... кип'ятіння, термічне приготування, ні, це не вирішує цієї ще проблеми? Ще гірше, тому що кип'ятіння, вода википає і менший об'єм робиться. І я, до речі, прошу всіх батьків, якщо є такі, ми обов'язково це даємо головам об'єднаних територіальних громад, чи, ну, чи сільським головам, ми обов'язково рекомендуємо вживати в таких випадках бутильовану воду. Не користуватись цією водою хоча б для дітей до 3 років. Менталітет людей, знаєте, якби він випив стакан води 200 грам і його би скрутило, він би другого не випив. А то, що воно має канцерогенну і накопичувальну дію, і воно може проявитися через рік, два, три, це інше відношення вже людей до цієї води. А от знову ж таки до питання водопроводів. Якщо облаштовують водопроводи, там же використовується вода, пане Сергію, от в нових водопроводах зі свердловин, тобто перше, там інша якість? Чи це більше? Глибини свердловин, свердловина вони трошки має... інші, да, ніж глибини кірниць. І це ж, мабуть, що всі, хто стикалися, я думаю, що глядачі розуміють, що це мова йде про 40, 60, а подекуди 100 метрів, да, за 100, 120, я навіть знаю, тобто такі свердлови. Тобто вода безпечніша? Вода безпечніша, набагато, тому що вона набагато краще захищена. Там же є глина йде і так далі. Тобто тут практично там нічого не... От сказати глядачам, наша Чернелівська вода, от наше місто Хмельницьке, ми в унікальному положенні, ми п'ємо дуже чисту воду. Но проте за рахунок того, що вона йде по магістральних водопроводах, потім по міжміських, і особливий біч нас – це внутрішньобудинкові, ми вже маємо там і залізо, і хлориди, і сульфати. Тобто вона дуже чиста там на виході, в Чернелівці, на виході, а ми отримуємо вже... Ще навіть коли вона доходить до 10-ї ВНС-ки, вона ще чиста. Але коли вже по водорозбірних, я ще раз кажу, особливо внутрішньобудинковими, вони дуже старі, 20-30 років, 40, особливо це всі мережа, от це приводить до їхнього забруднення. Хоча сама Чернелівка чиста. Правду кажуть, що ми – це то, що ми п'ємо. Да? Тобто наш, якщо ми на 82% складаємося води, то наша, відповідно, та вода, яку ми вживаємо, вона йде на структурування роботи нашого організму. Ми говорили перед початком ефіру, я би все ж таки хотів розказати про такий цікавий досвід. Він у нас вже застосований в 2 громадах. Це так звані безбашені водогони. Я думаю, що не всі це бачили, але мешканці Сатонівської і Старосинявської громад, от вони, думаю, не всі, зрозуміло, що не всі, можуть про це розказати. Мова йде про те, що скважина немає башні Розновського. Оцю, як ми всі привикли бачити, ця скважина, її просто немає. Насправді, надкаптажна споруда, в якій, ну, тобто, коробочка над скважиною, так, щоб простіше, в ній вбудована електроніка, і насправді це все підключено до інтернету, і одночасно накачується тиск. Зрозуміло, що потрібен якісний водогін. Для цього потрібен новий або відремонтований якісний водогін. Тому що виставляється, наприклад, 2 атмосфери. В кінцевих точках водогону є датчики, які постійно вирівнюють і дають сигнал в скважину, що в мене там падає тиск або в мене піднімається. І саме головне, я завжди навожу приклад, коли я був здивований, бачачи вперше, як Сатанівський селищний голова в себе з телефона підключався до водогона і дивився витрати електроенергії за попередню добу, за ніч. Навіть відслідкував, що в нього ночі була утечка води, тому що зросли витрати електроенергії, зросла перекачка насосом, і він це відслідкував. І вже буквально на другий день зранку команда комунгоспу перевірити водогін, де може бути утечка, в чому проблема. Тобто ми
Знаєте, я, коли щось роблять будь-які громади, та неважливо, навіть не тільки громади, будь-хто з нас, якщо ми щось робимо, і це стосується технології, ми повинні для себе зрозуміти одну вкрай важливу річ. Ми не можемо робити технологіями вчорашнього чи навіть сьогоднішнього дня. Ми повинні робити технологіями майбутнього. Тому що допоки часу ми це зробимо, майбутнє стане теперішнім. І тому, насправді, важливо, ці речі є вкрай важливими. А скільки кілометрів водогонів от від початку децентралізації проклали вже в громадах області? Ну, за даними Департаменту регіонального розвитку, 314 кілометрів. Це вони всі введені в експлуатацію? Ну, не всі ще введені в експлуатацію. Це прокладені. Ага. Частина з них десь біля 20% ще не введені в експлуатацію. Я спочатку нашої розмови говорив, чому це. Я думаю, що навесні решта буде введено. І саме головне, що в програмах соціально-економічного розвитку громад на 2019 рік в більшості є знов роботи з водогонів. Тому що, так як говорив пан Ярослав, криниця, всі розуміють, що криниця, по-перше, це не завжди якісна вода, а по-друге, будемо відвертими, ну, 2 роки назад в половині Криниць Хмельницької області вода пропала. Тобто посуха, високі температури, підшкірна вода пішла нижче, а та, що була, вона була, ну, витягуєш відро, і кожен бачить, що вона настільки нечиста, що пити її навряд чи худобі можна давати. Тому от якраз вирішення проблеми. Угу. Хмельницька обласна рада свого часу ініціювала програму «Питна вода». Я сподіваюся, що у 2019 році вона буде продовжена, адже для Хмельницької області проблема питної води залишається вкрай актуальною, бо це не просто зручність. Знаєте, а це здоров'я. Здоров'я. От ми зараз говоримо про здоров'я, я вам ще про одну річ скажу, про яку ніхто не задумується. Але це насправді міняє якість життя в селі. Давайте уявімо, у вас з'являється водогін. Да? Це не криниця і скважина. У вас з'являється водогін, у вас є постійний тиск. Що ви зробите наступним? Ви своїй мамі купите стиральну машину. Правда? Ви купите стиральну машину, поставите колонку. Постійний тиск води. Поставити колонку, у вас з'явиться гаряча вода, ви добудуєте душ чи ванну до своєї хати чи до маминої хати. Ви, хто має більше коштів, завтра буде думати про посудомійну машину. Тобто якість життя в селі при тому, що будується водогін, капіталізація самого села, вона змінюється, вона зростає. Коли ми говоримо, що життя в селі має бути таким самим якісним і такі самі якісні послуги, як життя в місті, то водогін і дорога – дві ключові речі. Далі дитячий садок, школа. От Лісогринівецький сільський голова Віталій Гралюк поділився планами стосовно водогонів. Давайте послухаємо і продовжимо. Цей рік і слідуючий плануємо закінчити водогони по селах, в тому числі, де ми знаходимося в Лісогринівцях, і Стушниці, Тиранівка. Ну там простіше Тиранівка, Стушниці, майже вже там на 90 більше відсотків роботи закінчені, запустили. Залишилось тільки вже навесні просто запустити водогони ці в роботу, ввести в експлуатацію. Ось Лісогринівцях трошки більше роботи, тут ще потрібно буде майже 1 700 000 в минулому році коштів підрядник не використав. Вони були в місцевому бюджеті, вони перейшли на цей рік, я думаю, в цьому році. Але 27 кілометрів труб по селу вже положено. Залишилось тільки пов'язати ці колодці і закінчити водогін. Лісогринівці будуть приєднані, планується до міста, до Озерну. Ось. І в селі Климашівка теж маємо в тому році закупили на 1 200 000 труби, матеріали, а в цьому році плануємо, що... Доброго дня. А в цьому році плануємо вже проводити прокладання труб, земляні роботи, щоб село Климашівка, там теж проблема з питною водою. Ми плануємо до 2020 року вже в майже всіх селах закінчити водогони. Ще одну сказав проблему, за якою ми перестаємо звертати увагу. Коли з'являється водогін, стає проблема номер 2 – каналізація. Тому що об'єм води, який починає споживати домогосподарство через власні септики, він зростає в декілька разів. І тоді постає питання, куди ж ми цю воду будемо відкачувати. І отут якраз проблема в тому, що якщо частина села має водогін, а решта має криниці, і це все йде в прибудинкові септики, то це все фактично підшкірна вода далі. Ну, а враховуючи, от в місті ми досліджували цю проблему, де щільність забудови, чи 6 соток, чи 8, чи 10, і розмістити там і водогін, і септик дуже важко. І, ну, я маю на увазі на нормативній відстані один від іншого. Ще якщо септик розміщують трохи вище по горизонту,
ніж криниця. Безумовно. І от зараз березень місяць. От я би хотів звернутися, от ми говоримо за якість питної води по криницях. Два рази в рік повинна проводитись дезінфекція криниці. І хоча б раз в 3 роки, раз в 5 років, в залежності від стану криниці, її чистка. Якщо провести цю дезінфекцію, до речі, вони можуть звертатися в нашу установу, ми надаємо такі послуги по дезінфекції криниці, обстежити цю криницю, заробити щілини, щоб не стікала стічна, дощова, тала вода, зробити верх, кришку, самі елементарні речі, і зробити дезінфекцію, і хоча б з епідемічної, чи, як кажуть в народі, по мікробіологічних показниках, ця вода буде безпечною, що її можна буде вже пити, не думаючи, що завтра буде чи пронос, чи щось інше. А скажіть, пане Ярославе, оті нові водопроводи, які вже введені в експлуатацію, ви вже там брали забори води, перевіряли там якісь? Ми періодично беремо нові, ті, які вводяться в експлуатацію, після того, як їх бере чи громада, чи сільська рада на баланс. Ну, з водогонами новими, після прокачки, особливих проблем немає. Там показники, ну, я не скажу, що 100%, але близько до того відповідають вимогам. Гірше питання стоїть от з водогонами, які давно експлуатуються, які не мають власника. Тому що взяти, коли комунальний водогін, то є ціле комунальне господарство, яке кожен день практично проводить відповідні аналізи і контролює ту якість води. Як вона бачить там, чи мікробіологія, чи там залізо, чи щось інше, вони б'ють тривогу і так далі. Ну і навести порядок, ну, грубо кажучи, чи вже зробити певний комплекс заходів по водогону складніше. По криницях, от те, що я говорив, це не потребує ні великих матеріальних коштів, ні великих затрат в роботі. Тим більше криниці, аналогічна ситуація по водогонах. Їх дуже багато не на балансі, вони нічиї. Отак люди, сусіди, ті, які поруч. Ну, усі, які нові будуються, вони ж одразу беруться на баланс. Ті, які нові будуються, вони йдуть на баланс створених комунальних служб або подекуди сільські ради, об'єднані громади кладуть собі на баланс, передають на утримання комунальних служб. Я не думаю, що тут іменно по нових. Та? Тут питання, ні, це я розумію, що це вирішує. Пан Ярослав, я вам навіть більше скажу, давайте об'єктивно, у нас є села, населені пункти в Хмельницькій області, де оцей так званий господарським методом побудований ще колишнім колгоспом в 60-х роках водогін. На нього нема ні технічної, взагалі ніякої документації, нічого. Навіть толком не зрозуміло, де йдуть ці труби. І люди платять, вибачте, 10 гривень в місяць, які йдуть, ну, скажімо, на покриття затрат на електроенергію того насосу, який, можливо, купив місцевий фермер або ще щось, тому що сільська рада в цій ситуації, вона навіть не може купити насоса. Тому що він неї не на балансі. Воно не його. По документах завтра, як то кажуть, прийдуть хлопці в кашкетах і спитають, слухай, ти купив за 20 тисяч насоса, куди? В водогін, а він твій? Ні, а чого ти туди купляв? Тобто тут питання передачі. І треба пояснювати мешканцям, що ми повинні поставити на облік, ми повинні облікувати, але, вибачте, 10 гривень в місяць вже не буде. Буде 20 чи 20, там, 15, не знаю, 25, в залежності від економічного розрахунку. Тому що той водогін потрібно полатати, потрібно ставити засувки, пофарбувати, потрібно забезпечити його дезінфекцію, тобто це інші кошти. Пане Сергію, а ви порушили тему і водовідведення, а це також на якості води позначається, як ми говорили, особливо в нових проєктах. От в нових проєктах, коли будують водогони, там передбачене водовідведення, чи це окремі проєкти, в одних громадах є, в інших немає? Це взагалі найбільш болюча тема, і дуже мало ремонтів каналізаційних споруд. Якщо вони є, давайте чесно, у нас каналізації є тільки по райцентрах і по містах. По селах нема. І будемо чесними, завтра не з'являться. І тому, якщо в селі будується водогін, я вже говорив, а хтось до того водогона не підключається, з різних причин. У мене є криниця, мені діду там построїв, і мені там ще щось це, і в мене навіть, можливо, в криниці є насос, то будемо чесними, через якийсь час вода в цій криниці стане не дуже якісною. Саме через те, що казав пан Ярослав, я вже говорив, що збільшується кількість води, збільшується водовідведення, септики. Як септик побудований? Яма. Щебенкою засипали, треска та кинули. Це ґрунтові води, щоб ви розуміли. І через рік вони вже будуть в тій криниці. Якщо не швидше. Якщо не швидше. Тому питання якраз, от якщо у вас в селі будується водогін, всім раджу, підключайтесь, беріть воду саме з цього водогона. Тому що через якийсь час ви почнете потихеньку, вибачте себе, труїти криничною цією водою.
і після водогоння наступні проекти мають бути водовідведення? Абсолютно згоден, що мають бути наступні проекти. Ще раз дам говорити, що це в райцентрах вони є, по всіх. Десь зараз проведені ремонти, особливо був період, що за рахунок коштів Державного фонду регіонального розвитку обласна адміністрація активно виділяла і продовжує виділяти на реконструкцію очисних споруд, особливо по районних центрах. Ну, я думаю, що вже по половині відремонтовані або побудовані якісні. От я недавно їздив, в Полонному будуються з нуля очисні споруди, ще одні. Тобто там є старі, там будують нові, сучасні. Тобто райцентри чудово розуміють, що зростання дебіту питної води призводить до автоматичного ремонту і відновлення. В принципі, дякую, альтернативи водогонам немає. Секунд. Якщо є водогін, це краще, це якісніше, це безпечніше, ніж криниці. А на завершення назвіть, будь ласка, ви сказали, що в Хмельницькому якісна вода, а в якому з районів найякісніша вода? Буквально коротко і все. Ну, ви знаєте, я так, важко мені сказати, в мене є от відповідний аналіз, де, тут так важко сказати, є де краще, є де гірше. Ну, як приклад, от приводилися лісові гринівці, я би хотів привести от Кам'янець-Подільський район, об'єднана територіальна громада, яка постійно проводить в нас і аналізи, і так, тобто турбується за якість тої води, яку дають населенню. Добре, я вам дякую за участь. Дякую всім, шановні, за увагу. Ми сьогодні говорили про нові водогони, згадували і про старі, і про якість води. Всім дякую за увагу. Завтра у цій же порі чекатиму вас уже з новою темою. Нехай щастить!